Хто повинен відповідати за те, що сталося в Одесі? З цієї теми почнемо розмову з нашою гостею Іриною Сисоєнко, заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Доброго вечора. Почну з простого запитання. Чому подібна трагедія взагалі могла статися і хто винний? На жаль, відбулася жахлива трагедія в Одеському психіатричному закладі. Єдине, що добре зробила влада, як уряд, так і місцева влада, так це голосно поспівчували родинам загиблих. Я звернулася до прем'єр-міністра для того, щоб негайно в той же день, як відбулася трагедія, був створений спеціальний штаб, і для того, щоб добитись самого головного, щоб були покарані ті люди, які стали винуватцями такої жахливої трагедії. Але саме головне – ми маємо зробити все можливе. Це задача влади, як місцевої влади, так і уряду, щоб більше таких трагедій не відбувалося. Дійсно, це, напевно, важливіше, ніж просто покарати. Так? Добре, давайте тоді зупинимось на цьому питанні. Що потрібно зробити, щоб унеможливити такі трагедії? Щоб такого пекла більше не відбувалося. Так, перша причина того, що відбулось, а це вже третій випадок такої пожежі. Перший випадок всі пам'ятають, як відбувся в дитячому таборі «Вікторія», і тоді загинуло троє дітей. Також цей заклад медичний вже горів у квітні місяці, і це вже відбулася третя пожежа. Тож перше, величезна кількість лікарень, величезна кількість приміщень санаторно-курортних закладів будували ще за часів Радянського Союзу. І сьогодні вони просто не відповідають умовам пожежної безпеки. В них порушені вимоги до евакуації під час пожежі. Тобто такі приміщення не можуть бути експлуатовані, тому що, як результат, те, що відбувається по пожежі, і неможливість своєчасно евакувати людей. Тобто це повна відповідальність місцевої влади, обласної влади, в яких на балансі є такі приміщення, і вони нічого з тим не роблять. Друга причина. Я вважаю, що це вина уряду. Тому що найнижчі заробітні плати серед медичних працівників призводить до того, що в лікарнях по всій Україні все менше і менше медичних працівників. І якщо уряд думає, що це проблема медиків, те, що сьогодні вони одержують найнижчі заробітні плати, так це є проблемою кожного українця, який переступає поріг лікарні. І в цій конкретній ситуації ми тільки що чули, і я знаю ситуацію про те, що там катастрофічно не вистачало необхідної кількості медичних працівників. Там щось три працівника було, здається, всього на 50... Всього три медичні сестри. Чогось... І да, якщо би там справді була б необхідна кількість лікарів, санітарів, медичних сестер, то я впевнена, що такі трагедії могла б не відбутись. Тому що своєчасно побачити той вогонь люди з психічними розладами не могли, а медичні працівники могли. Тож якраз це сьогодні, я вважаю, відповідальність уряду. І кожна людина, яка звертається сьогодні в лікарню, надати медичну допомогу, можуть не стіни лікарень і не медичне обладнання, яке, можливо, десь і є в лікарнях, а виключно врятувати життя можуть лікарі, медичні сестри, фельдшери екстреної медичної допомоги. І я буду боротися за підняття заробітних плат такі важливі категорії людей. Якщо ви заговорили про зобов'язання уряду, давайте детальніше зупинимось на цьому питанні. Минуло вже перше півріччя, фактично, да? Можна вже про аналізувати гроші, витрачені урядом на охорону здоров'я в нашій країні. Виконуються хоча б ті зобов'язання, що були закладені в бюджеті, чи ні? Мені дуже прикро, як основному автору закону, який передбачає, що з 1 липня 2019 року мала бути запущена безоплатна для людей програма діагностичних послуг. Тобто з 1 липня в державному бюджеті України було 2 мільярди гривень на те, щоб кожній людині оплатити УЗД-дослідження, зробити рентген, мамографію, 54 види діагностичних послуг коштами державного бюджету мали бути оплачені кожній людині. Але цього не відбудеться. На цьому тижні 1 мільярд гривень вже був забраний з цієї програми безоплатної діагностики і переданий на первинну ланку. Тож уряд ганебно не виконує прийнятий парламентом закон і, по суті, люди далі продовжують витрачати кошти в державних лікарнях і далі в нас відбувається те, що норма Конституції про безоплатну медичну допомогу, на жаль, не працює виключно із-за бездіяльності уряду. Такий у нас якийсь сумний ефір з вами, сумна розмова виходить у професійне свято медиків сьогодні. Ми вже закінчимо з вами наш діалог, тому, якщо хочете, в принципі, зібрались ми з неприємного приводу, так? Але все ж таки, напевно, варто словами подяки віддячити тих, хто за немаленькі гроші рятує наші життя, наших близьких.
Прошу, якщо хочете. Я хочу разом з вами подякувати всім нашим медикам, які щодня, щохвилини рятують життя кожного українця. Я хочу привітати усіх з ним медикам. І також в тому числі вітаю вас, Олексій. Я знаю, що ваша перша освіта медична, тому вітаю вас. Я медик в душі, скажу. Я хочу побажати нашій державі, що після майбутніх парламентських виборів, після нового складу уряду, все ж таки у владі будуть ті люди, які зможуть повернути престижність медичної професії. Будемо на це сподіватись, пані Ірино. Дякую вам за цю розмову. Ірина Сисоєнко, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, була моєю гостею. Ще раз вам вдячна. Дякую.